26 лютого 2024 року близько 4:40 на автодорозі Тернопіль-Львів поблизу села Словіта Львівської області сталася смертельна ДТП. Троє загиблих та троє травмованих внаслідок автозіткнення у Львівському районі. Правоохоронці встановлюють обставини події. За попередніми даними, відбулося зіткнення автомобіля ВАЗ-2109 з автомобілем марки Mercedes Sprinter. На щиті евакуація померлих. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля ВАЗ-2109, 21-річний мешканець одного із сіл Золочівського району, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив зіткнення з мікроавтобусом Mercedes-Benz Sprinter 313, яким керував 41-річний львів'янин. Від отриманих внаслідок ДТП травм водій легковика та його пасажир, 24-річний мешканець Золочівського району, загинули на місці події. Ще один пасажир ВАЗ-2109, 28-річний мешканець Кіровоградської області, отримав тілесні ушкодження та, незважаючи на зусилля медиків, помер у кареті швидкої допомоги. Окрім цього, водій мікроавтобуса, його пасажир, 38-річний житель Львівського району та пасажир легковика, 41-річний мешканець Золочівського району, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. Встановлено, що водій ВАЗ-2109 перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом, слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 286.1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть кількох осіб Кримінального кодексу України». Правоохоронці встановлюють всі обставини події, повідомили у поліції Львівщини. Щирі співчуття рідним.